Я з Мільський, Вадим Олександрович, народився 2002 року, 16 грудня, проживаю в Черкаській області, Львівський район, село Глибочок, вулиця Молодіжна, 10. Проходив службу в 24-й бригаді, номер А0998. Знаходився в зоні бойових дій з 25 липня по 13 березня цього року. Отримав поранення і був евакуйований в госпіталь, пройшов реабілітацію і був знову доправлений 2 числа цього місяця в Бахмут. З Бахмута нас відправили в Вирубівку, в якій ми переночували сутки. Потім нас відправили в Комишуваху. В Комишувахі нас вивели в посадку, де нам сказали окопуватися і спостерігати за противником і доповідати всю інформацію. Сиділи ми там 4 дня. Потім ми виносили на місце евакуації 200-го і 300-го. Ну, у мене з роти, після попасної, у мене з батальйонами осталося, ну, хай процентів з 20 людей. Всі останні 200-300. Ми так потрапили в полон. Не вірте тому, що типу, кажуть, що здіваються над людьми, то пропаганда по телевізору відображують. Ще хочу передати привіт мамі. Томашевській Наталії Миколаївні і сестрі Сумицькій Оксані Олександрівні. Не вірте, то все пропаганда. По телевізору взагалі не думайте. Нема тут такого, як вони розказують, що тут над людьми здіваються, насилують, добивають їх. То все брехня.